Кабмін виділив Лозівській громаді кошти на ремонт акушерсько-гінекологічного відділення. Про це повідомив заступник Лозівського міського голови Ашот Кіропов. На цій сесії ми приймаємо державну субвенцію в обсязі 2 мільйона 282 тисячі, а також ми приймаємо співфінансування в обсязі 456 тисяч 457. Це наша частка для початку роботи. Загалом на капітальний ремонт палат, пологових залів та коридорів відділення необхідно майже 9 мільйонів гривень.